Ну так же сталося волею долі, чи не знаю, волею, хто там віруючий, волею Господа, що мені довелось працювати у Млинівській школі. Млинівська школа архітектора Панаса Сластьона, ви бачите, вона тут зараз. Це єдина в Лофотському районі діюча школа, яка використовується за призначенням. Будинок справді тут цікавий, він не пошкоджений нічим, діти тут навчаються. І недавно приїжджала в нас начальник відділу освіти Лофотської територіальної громади, ЗАІКа Тетяна Володимирівна. Вона сказала, що відбудуться зміни в освітньому процесі. Я намагався запитати у неї, що відбувається. Вона розповідала детально учням і батькам, а на відео сказала, що вже просто не вистачає часу. Тому зараз ми намагаємося з нею поговорити, їдемо в Лофотську і говоримо. Ну, принаймні, нам обіцяла, що розповість усе детально. Поїхали. Говорили з вами за оптимізацію шкіл, тоді ви пообіцяли нам, що розповісте детально. Ну, я зрозумів, що млини – це першочергово. Ну, звичайно. Значить, у нас на території Лофотської ОТГ існує три опорних заклади освіти. Це Лофотська загальноосвітня школа номер 2, Лофотська загальноосвітня школа номер 3 і Лофотська гімназія номер 1. І, звичайно, на цю сесію ми виносимо рішення про оптимізацію, тобто приєднання Млинівської, Харківецької, Свиридівської і реорганізація повністю йде Ригівського НВК. Млинівська філія буде надавати початкову і базову освіту. Тобто, якщо говорити, це по 9 клас повністю будуть проходити навчання. Буде вона філією Лофотської гімназії номер 1. Харківецька школа буде філією до Лофотської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів. Номер 3 буде надавати початкову і базову освіту. Ризький НВК ми реорганізовуємо, створюємо заклад дошкільної освіти «Барвінок» юридичну особу і також шляхом реорганізації приєднання створюємо філію початкової школи до Лофотської гімназії номер 1. Свиридівська школа загальноосвітня перших-других ступенів теж йде реорганізація, вона стає філією до опорного закладу Лофотської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів номер 2, але філія буде початкова школа. Що стосується ще двох шкіл, які передали нам з відділу освіти, районного відділу освіти бувшого, це в нас Жабківська школа і Гамаліївська. Гамаліївську школу ми приєднуємо до Токарівської. Токарівська школа є повністю правонаступником всього майна Гамаліївської школи, а Жабківську школу до Яхниківської школи перших-третіх ступенів. Так же само вона є правонаступником всього майна. Мене більше трошечки млини зацікавили. Чого? Тому що це, напевно, одна із 50 шкіл Сластіона, які нині діють, і вона використовується за призначенням. Закривається ця школа. Буде якась перспектива на закриття в неї? Є взагалі чи ні? Ну, на даний момент перспективи в закритті цієї школи немає. Тобто ніхто не планує її закривати? Ні, ні в якому разі. Тому що там діти є, наповнюваність класів є. І практично це одна з шкіл майже бувшого всього Лофотського району, яка давала прекрасні результати. Вони є учасниками багатьох районних олімпіад. Навіть є переможці не тільки районних, а й обласних олімпіад. Там сильний педагогічний колектив, який ми цінимо. Тобто вони просто стали філією гімназії Лофотської, і все, правда? Так, і ті діти, які випускаються з цієї школи, вони прекрасні, якщо вони були тут відмінниками, то вони є активними і відмінниками, бо продовжують навчатися або в гімназії Лофотській, або у другій школі. Тобто не варто чекати, що таке щось трапиться, що учням, наприклад, щось неприємне трапиться. От відбулася оптимізація, яка доля, наприклад, деяких учнів чекає, нічого не змінилося. Підвіз залишиться, все таке саме залишилося. Залишиться і підвіз, і в разі чого, яка доля чекає? Якщо дітей не буде, то й школи тоді, звичайно. Тут питання вже в іншому. Тут будуть діти, буде школа. Да. Які зміни чекають учителів? Я зрозумів. Нікого конкретно, просто в разі оптимізації, яка вже запущена, які зміни чекають учителів, можливо, на краще, на гірше, що? Ну, практично, як вони працювали, нема різниці, чи вони працюють в опорному закладі, чи в звичайній якійсь школі, чи в філії опорного закладу. Навантаження залишається те саме, години, програма буде вичитуватися, ну,
Я зрозумів. І було таке невеличке вже таємницю розповім, що деякі вчителі казали, та ми будемо як бідні родственники, що тих будуть фінансувати, а нас ні. Наскільки це правда? Та не може такого бути. Ну, тут у нас фінансування йде одинакове, і ми не ділимо одних учителів на ті, що, наприклад, в селі працюють, бо я думаю, дочу ви ведете, ті, які в селі працюють, і ті, які в місті. Заробітні плати вони отримують одинакові. Немає. Я не розумію навіть, як їх можна розділити і порізати. Я зрозумів. І за Свиридівку, скажіть, будь ласка, яка там доля Свиридівки і що там? Ну, в Свиридівці це одна, мабуть, із найновіших шкіл, яка була побудована ще того часу. Красива школа. Школа красива, школа, приміщення гарне. Але, на жаль, перспектива цієї школи більше всього, що закриття. Тому що дітей, наприклад, за цей рік не народилось ні одної дитини. Дитячого садочка на території цього старостату теж немає, бо нема потреби його відкривати, бо немає діток. Ну, звичайно, мабуть, треба було думати керівництву, голові сільському, можливо, старостату на сьогодні, як залучити більше, можливо, молоді, да, молоді залишити в селі, можливо, відкрити якусь кооперативу, як на сьогодні відкривається в багатьох селах. Ну, для прикладу, я можу навести Білогорілку. На сьогодні там 90 діток у школі, і ще планується декілька сімей завозити. Ну, ті, які просяться навіть, поселяють їх, це... Звичайно, ну, це однажки. Дасть розвиток. Ну, звичайно, звичайно, так. Це дасть розвиток, дійсно. Будуть діти, буде школа. Тут ще одна от фраза така незамінна. Пусте приміщення утримувати, і так само, це ж, як ви говорите, доля педагогічного колективу і все. Да, ми будемо намагатися всіх працевлаштувати, де можливо, ну, як буде це філія початкової школи, то, звичайно, всі вчителі, які викладали в старших класах, хоча їх там уже немає, залишається без роботи. Усім педагогічним працівникам ми запропонуємо місце у нашій Луфицькій ОТГ в різних школах.